На портретах видатних науковців чи шкільних університетських кабінетах ми часто бачимо переважно портрети і зображення чоловіків. Втім, внесок жінок в науку є не менш суттєвим, ба більше. Чи знали ви, що першим у світі програмістом, точніше програмісткою, стала жінка Ада Лавлейс, а Марія Кюрі першою в світі змогла отримати Нобелівську премію двічі? Вже в 11 лютого у світі відзначають Міжнародний день жінок та дівчат у науці. Як зазначено в резолюції 70-ї сесії Генеральної асамблеї ООН, свято засновано для того, щоб досягти рівного доступу жінок і дівчаток до науки, а також забезпечити гендерну рівність і розширення їх прав і можливостей. За даними Інституту статистики ЮНЕСКО, лише 28% науковців у світі – це жінки. В Україні ситуація трохи краща. Серед науковців – це 46% жінок. І наша країна посідає 12-те місце за кількістю жінок-вчених в рейтингу серед 41 країни світу. Одна з них – це докторка фізико-математичних наук Катерина Терлецька. Та що вона займається та що досліджує, маємо можливість побачити у репортажі вже за мить, а відразу після цього чекаємо пані вчену у нас в студії. Українські вчені розгадали таємницю Лохнецького чудовиська. Такими заголовками торік рясніла вітчизняна преса. А героєм публікації стала ця усмішлива жінка. Одна з наймолодших в Україні докторів фізико-математичних наук. Це в нас озеро Лохнес. Є сонечко, яке прогріває нам верхній шар. Він влітку стає дуже теплим. Потім в якийсь момент восени починають діяти сезонні вітри. За рахунок гравітації ця поверхня в нас опускається вниз. І ось ця границя розділу стає такою. Хвилі, які взялися не звідси. А причиною цих хвиль є саме ці підводні усамітнені хвилі, які формуються за рахунок дії сонця та дії вітру. Несі, це і є ось ці внутрішні хвилі. Колись ще у дитинстві Катерина читала про мертву воду. Ця таємнича сила зупиняла судна вікінгів та заважала Одисею повернутися до рідної Ітаки. Тепер доктор фізико-математичних наук Катерина Терлецька знає про це загадкове явище майже все. Підводні хвилі – це хвилі, які ми не можемо побачити очима. І більше тисячі років вони взагалі наводили на людей жах. Вони можуть бути надзвичайно небезпечними для підводних апаратів, для підводних човнів, для нафто- та газових там вишок. Приборкані у реторті підводні хвилі Терлецька демонструє на семінарах та лекціях. Складні речі пояснює доступно навіть для малюків. Наприклад, зверху у фьордах є більш прісна водичка, да, знизу вона є солоною. І на межі цієї прісної солоною вони генеруються хвилі. І саме ці хвилі були причиною того, що кораблі не рухалися в певний момент, і це було поясненням феномену мертвої води. Терлецька моделювала підводні хвилі у Східних морях. Колись туди потрапили радіоактивні води Фукусіми. Їх розповсюдження вивчали кращі науковці світу. Нині розробки української вченої допомагають розуміти глобальні зміни клімату. Ми маємо розуміти фізику цих хвиль, щоб робити прогнози по кліматичним змінам. Тому що океан – це головний пазл кліматичної системи. Є у Катерини і своя маленька таємниця. Це кролик, що дивиться на неї зі стіни кабінету. Де ти з Аліси? Аліса біжала за білим кроликом і много чого інтересного нам на своєму путі встретила. Поэтому я теж бігу за мечтами, за желаннями, за своїми проектами. Це просто пошук пригод. Пригод навіть в нелінійному світі. Тож зустрічайте пані Катерину Терлецьку, докторку фізико-математичних наук, завідувачку лабораторії математичних наук Малої академії наук, старшу наукову співробітницю Інституту проблем математичних машин і систем НАН України. І просто чарівну жінку і популяризаторку науки. Доброго ранку вам. Вітаю, доброго ранку. Дякуємо, що завітали. Вітаємо вас зі святом, адже це вже точно ваше професійне свято. Тут, знаєте, ані дати, ані взяти. Так, жінок і дівчат в науці. Так, науковицею народжуються чи стають?
Я думаю, що стають. І сприяє цьому саме середовище. Тобто ніхто не народжується науковцем, я впевнена. Але те середовище, яке створюють для нас батьки, вчителі, потім наукові керівники, да? Настільки вони нас зацікавлюють, це саме і створює з нас науковців. Що на вас вплинуло? Як ви поєднали своє життя з наукою? По-перше, це цікавість. Тобто джерелом будь-якої науки є цікавість. Питання, а що буде, якщо? Ось. І для мене це була математика, вона мені легко давалася, мені було просто, але в мене було завжди запитання, а як математика може описувати навколишній світ? І дійсно, ось в школі нас вчили розв'язувати задачі. В мене був надзвичайно класний вчитель Михайло Семенович Чайкір. Він написав багато підручників з математики. Всі діти навчаються в Україні по його підручникам. І ось він вчив мене розв'язувати задачі. Це було круто, але в мене було питання, а як ці задачі, да, ікс, що таке ікс, да, як це застосувати, як це побачити в реальному житті? І це питання було драйвом для мене, що далі я пішла на механіко-математичний факультет, де в мене була лише математика. Ось там 10 видів різноманітної математики. Математика така, така, така. І в мене з'явились інструменти, за допомогою яких потім вже це була кандидатська дисертація по хвилях, але в твердих матеріалах. А потім я долучилась до колективу, який розробляв моделі, математичні моделі для моделювання навколишнього там явищ навколишньому середовищі. Це були і океанічні течії, забруднення, розповсюдження забруднень. І ось я познайомилась з моїм науковим керівником Володимиром Станіславовичем Мадеричем, який, в принципі, і мені і пояснив вже, яким чином ми можемо математичну математику, де математичний апарат застосовувати для опису явищ. І ось для мене це стали хвилі, але хвилі у воді. І не просто навіть там поверхневі хвилі, які ми всі спостерігаємо, а внутрішні хвилі. Бо дуже багато людей взагалі не чули про таке таємниче явище, як хвилі під водою. Ось. Ну, якби я, чесно кажучи, теж не чув про хвилі під водою. Я розумів, що можуть бути якісь течії підводні, але щоб саме хвилі, які спричиняють якісь теж незрозумілі речі, я чую, до речі, вперше. Ну, вода в нас в океані, вона не однорідна по вертикалі. В нас було б якось дивно думати, на фізіологічної точки зору, що вода така вона стала, і тільки зверху вона якось рухається. Як в кружці. Та вирує життя всередині. Це не тільки там біологічні, це не тільки там риби і якась біота. Це хвилі, це течії, там існують під водою і підводні річки. Ось, і там бурі, да, під водою в деяких місцях. Ну, океан постійно перемішується, він подією, наприклад, припливних сил. Да? Тобто щодня в нас по морю ходять припливи, і вони піднімають дуже багато різноманітних там течій, да, спричиняють. А ще в нас є термохалійна циркуляція. В нас холодна вода в Арктиці, Антарктиці, вона спускається по шельфу так само такими ж течіями, річками. Ось, якщо ми подивимось, наприклад, на схему цього зображення, це буде схоже там на такий живий організм, ось, де є глибинні, холодні води, поверхневі, теплі води, як Гольфстрім, як Курошо. Ось, це все земля, вона схожа на такий певний живий організм. І вивчати це надзвичайно цікаво, а вивчати це за допомогою математики. То це подвійне задоволення. Подвійне задоволення, так. Скажіть, будь ласка, ми вже декілька разів протягом нашого ефіру казали, що сьогодні Міжнародний день жінок та дівчат в науці. І от ми маємо офіційну статистику по Україні, так? Ці числа такі, 45-46% маємо жінок-вчених в Україні. Ви працюєте в цій сфері, працюєте там далеко не перший рік. Яка ситуація насправді? Скільки ми маємо жінок? Чи збережена, чи хоча б ми наближаємося до збереження гендерної рівності в такій царні, як наука в Україні? Ну, у нас трохи ситуація, вона гарна, да, з боку статистики, але чому вона гарна? Вона гарна, тому що дійсно наука це не дає можливість заробляти. Да? Тому жінка, в принципі, комфортно себе почуває, вона не заробляє грошей, але робить те, що вона хоче. Да? І саме тому в нас дійсно на певному рівні, якщо ми візьмемо загальний баланс, то жінок буде дійсно в нас більше.
Ось, навіть але, більше. Я впевнена, що жінок зараз в науці більше. Але це так само, як і з дівчатами. Дівчата зараз так само, в принципі, вони хочуть йти в науку. Це романтика. Ну, от давайте так, це романтично, це класно. В пріоритеті професії, навіть в Сполучених Штатах, дівчата обирають там на 4-му чи 5-му місці стоїть саме наука. Але це все закінчується після 20 років. Тобто всі ці мрії і надії, ось виявляється, що наука, що не у світі, вона вимагає мобільності, подорожувати, їздити в інші лабораторії. І це суміщати з сімейним життям, з якимось стереотипами важко. І далі відбувається така ситуація, що на кожному наступному етапі наукової кар'єри, наприклад, коли ми беремо захист кандидатських дисертацій, то жінок вже трохи менше. Якщо ми беремо докторські дисертації, докторів, ну, їх ще менше, не кажучи вже там про членкорів і академіків. Тобто там вже дійсно жодної гендерної рівності немає. Тобто вход в науку для жінок, він привабливий. Але на цьому кар'єрному шляху для жінок є багато перепон. І одна з них, наприклад, ми не бачимо рольових моделей успішних жінок. Бо чоловіки нам не заважають. От, я думаю, що дуже багато жінок, яких питають, вас хтось там притісняв? Ні. Ми, наукова спільнота, вона завжди підтримує. Але для жінок потрібні рольові моделі не чоловіків. Бо ну, якщо подивлюся на успішного чоловіка, я не зможу повторити його шлях, тому що в мене є певні свій шлях. Я хочу бути жінкою, в мене двоє дітей, в мене чоловік. Я хочу все ж таки і паралельно реалізувати себе як жінка. Да? Тому, а це можливо. Тобто, абсолютно, ми маємо просто звертатися і дивитися на успішних жінок-науковиць. І подивимося, що є жінки, наприклад, у нас в Україні, там Світлана Краковська, яка була першою жінкою в Антарктиці, в неї 4 дитини. Тобто, вона все, вона змогла це зробити. Поєднала. Питання, як вона це зробила. Давайте про це говорити, щоб дівчата побачили, що вони не мають обирати або-або. Це абсолютно не проблема. І ось саме таких рольових моделей поки і не тільки в Україні, а й в світі. Тобто ось такі світові тенденції, що ми маємо показувати, говорити, що вони змогли, і ти зможеш. Тобто жодних проблем нема. Це чудово, що ми маємо вас, теж як гарну рольову модель. Мені здається, що ви як рольова модель, це просто прекрасно. І ви і є рольовою моделлю, це вже 100%. Я сподіваюся, що дівчата будуть йти і не будуть просто на цьому шляху, вони не будуть бачити цих перешкод. Я теж на це сподіваюся. Я знаю, що ви працюєте багато зі школярами, зі школярками теж. Що ви досліджуєте із ними? От зі школярами ми досліджуємо таку цікаву тему, яка є теж тенденцією, яка популярна у всьому світі, це кліматична освіта. Тобто внутрішні хвилі, які для мене стали такою головною темою моїх досліджень, вони важливі для розуміння глобальних кліматичних змін. Тобто вони є таким, ну я не скажу, що прям ключовим моментом, ні, але з'ясування певних нюансів, яким чином вони впливають на океанічні течії, на перемішування, на температуру, це важливий момент. Тому для мене дуже близька тема кліматичних змін. І ось кліматична освіта для школярів за допомогою таких от фізичних наочних демонстрацій, які ми робимо на установці, яку купили в MIT, Масачусетському інституті технологій. Ось вони розробили таку методику, і ось такі і лекції, і практичні ми проводимо з дітками, щоб зрозуміти, що відбувається з нашим кліматом. Тобто не такі не емоційні заклики, там, планета гине, все. Чому це відбувається? Для цього є Грета Тунберг. І це не подобається. Тобто, коли йдуть спекуляції, коли йде така маніпуляція нашою свідомістю, нашими емоціями, мають включатися науковці. І вони мають закликати людей дійсно критично мислити, з'ясовувати, чи все погано, чи не все погано. Наскільки погано? Як ми це оцінимо? Тобто і науковці мають тут дуже голосно артикулювати суспільство. І ось через кліматичну освіту в світі зараз науковці намагаються ну, якось звести все до спільного знаменника, що взагалі відбувається і що ж їм робити. Да? Тобто, наскільки це страшно. Це надзвичайно цікаво. А ось ми теж повертаємося до теми рольових моделей дівчаток. І з нами на прямому зв'язку є київська школярка Даша Любарець. Вона, я знаю, що дуже захоплюється вами і вашою діяльністю, і теж хоче себе присвятити науці, і хоче вивчати мистецтво крізь призму математики.
Ось пояснити, що це таке і як це відбувається. Можемо зараз попросити юну вчену просто зараз. Доброго тобі ранку. Доброго ранку. Розкажи, Даша, нам, чим ти займаєшся, що ти досліджуєш? На даний момент я є ученицею МАНу, і в мене тема математика та мистецтво. Я їх поєдную. І як саме ти їх поєднуєш? Я шукаю в картинах, в будівлях цікаву математику. Тобто, щоб в наявності вона була, наприклад, в картинах. Угу. А можеш на прикладі розповісти про якісь, про деякі з них? Так, звичайно. Ось, наприклад, меланхолія. Тут зображений магічний квадрат. Це математичний магічний квадрат. Угу. Ось. Також є вітрувянська зірка. Ага. Що тут? Та в чому тут математика? Я попрошу, в чому математика на вітрувянській людині? Те, що тіло людини вписано в квадрат та в коло. Угу. Угу, зрозуміло. Звідки до тебе прийшла така ідея займатися і поєднувати саме математику і мистецтво? Ну, я люблю ці дві сфери наук, і мені стало цікаво, що тут я математика в мистецтві. Ось, і я вирішила їх поєднати. Тебе хтось на це надихнув? Ну, власне. Ну, можливо, так. Я шукала нову тему для МАНу і натрапила на саме картини. І мене дуже це надихнуло, я вирішила взяти цю тему. Угу. А сама ти займаєшся якимось видом мистецтва? Можливо, ти також займаєшся живописом? Я 7 років грала на фортепіано і займалася балетом. Це якийсь вид такий мистецтва. Угу. Ну, зрозуміло. Дуже цікаво. Сподіваємося, що ти продовжиш свої роботи, і ми будемо бачити ще більші досягнення в науці. Твої. Можливо, навіть згодом виникне нова гілка наукових якихось робіт на тему поєднання мистецтва та математики. Даша Люберець, школярка з Києва, була з нами на зв'язку. Ми сьогодні говоримо про дівчат і про жінок в науці. І як школярі взагалі зараз можете оцінити, чи вони зараз змінилися ось порівнянні з тим, як, наприклад, ми були в своєму віці зараз, чи вони зараз більше цікавляться наукою і науковими відкриттями, ніж раніше? Вони абсолютно інші. Тобто це абсолютно інше середовище зараз у дітей. Да? Тобто це інформаційний простір, в якому вони знаходяться. Вони можуть знайти все, що завгодно зараз. Да? Тому вони більш вибагливі. Вони постійно, коли ти проводиш лекції, коли ти з ними спілкуєшся, ти дуже часто чуєш, ну, ось це мені там скучно, нудно. Та? Вони такі швидкі, їм треба дуже багато візуалізації. Причому, що ця візуалізація має змінюватися зі швидкістю, знаєте, урагану. Вони так сфотографували своїми очима і давай вже наступне. Да-да-да. Ну, і ось тому це спонукає нас готувати їм абсолютно інший контент. Да? Тобто абсолютно по-іншому їм видавати інформацію. Більш яскравий ось цей вау-ефект. При цьому в нас є має бути теж така грань, що це цікаво, це класно, але все ж таки давай працювати. Да? Тобто математика – це все ж таки не тільки вітовіанська людина, яка вписана в квадрат. Давай дослідимо співвідношення, давай тут вигадаємо якусь задачу, давайте ускладнювати. Ось Даша, як вона знайшла, да? Вона телефонувала після того, як був ефір про поєднання формальної і неформальної освіти в музеї Ханенків. Ми робимо урок з математики в музеї, там от коло. Коло в витворах мистецтва. Але там така кількість математичних задач. І є задачі досить прості, вони можуть бути елементарними, але можна на цих картинах, на цих витворах мистецтва продемонструвати дуже складні математичні задачі, ось, і які будуть цікаві. Ну, це ж цікаво, задача не з підручника, да? А, наприклад, це прикраси якоїсь там панянки середньовічної, да? Але там суцільна геометрія. І розв'яжіть цю задачу. Це все по-іншому, і тому це цікаво.
Ось, абсолютно. Тому для дітей ми маємо подавати таким чином. Якщо для нас було цікаво, це було в книжці, і ми розв'язували, то тепер треба створити якось таке середовище, захопити, захотіти, щоб дитина свою увагу витратила саме на цю задачу, а не на той гаджет, де йому пропонують набагато інший там яскравий світ. Тобто ми маємо конкурувати за її увагу. Діти, вони зараз можуть знаходити, вони мають багато більше інформації, вони набагато розумніші, ніж ми були. Ось, хоча вона інша. Ось саме тому я в Малій академії наук, ось, і ми займаємося з дітками, і я дивлюся, що дійсно в Україні талановитіші діти. Тобто в нас неймовірно гарні, розумні діти, але ми маємо їм давати, ми маємо ось Даші показувати, що є багато задач, що є багато можливостей. Ось. Просто хотів згадав ваше одне з інтерв'ю, яке я читав нещодавно. Ви сказали про те, що треба просто встати науковцям з кабінетів і прийти до дітей для того, щоб вони пізніше повернулися або прийти на телебачення, щоб вони пізніше повернулися до науки. Ну так роблять всі в світі. То не моя вигадка і не моя ідея. Так робить весь світ. Бо дійсно ми робимо науку яскравою, красивою, але насправді вона складна. Тобто це багато роботи, це неймовірна кількість до того, там університет, да, це освіта, потім аспірантура, докторантура. Це важко. І в принципі у світі, де все стає легко, де легко доступна інформація, нам здається, що ми щось знаємо. Ось коли люди розуміють, що наука це складно, вони не хочуть туди йти. І це крізь тенденція або в цьому світі. Так, от ви тільки що назвали як мінімум 3 ступені. Та навіщо? Абсолютно, да, тому це складно. І люди не хочуть, і молоді люди, вони обирають більш прості спеціальності, де можна реалізуватися, да? Де можна швидше побачити ефект. І швидше дійсно, ось ефект, абсолютно ви праві, що ефект від наукових досліджень, умовно кажучи, отримати. Можна розв'язувати якусь складну математичну задачу все життя і не розв'язати її. А це як Колумб, який шукав Америку і не знайшов, да, там цей шлях, так само і науковець. Але що при цьому багато гарного науковець може зробити? Він створить свою наукову школу, біля нього будуть учні, вони будуть викладати, він створить навколо себе дуже таку інтелектуальну спільноту, яка буде розвивати країну. Але, наприклад, цю конкретну задачу ця людина не розв'язала. І ось питання, да? І це дуже складно насправді для науковця, але для країни це надзвичайно важливо. І ми маємо підтримувати ось фундаментальну науку, бо вона, окрім якихось конкретних там рішень, розв'язків, вона принесе надзвичайно важливі результати для суспільства. І мені здається, що всі це розуміють. От, а я також знаю, що багато хто зараз дивиться і думає, ну чого то йти в ту науку, там не можна заробити. У нас була гостьова студія з жінкою, яка є професійною коучкою для підлітків, коли настає час вибору майбутньої професії. Так от вона сказала, що здебільшого підлітки в Україні хочуть бути блогером. Коли виростуть, хочуть бути блогером, тому що вони вважають, що завдяки блогінгу можна заробити дуже великі гроші, і причому робити нічого суттєво не доведеться. Так от, я не знаю щодо блогінгу, чесно, але я хочу вам задати вопрос, чи великі заробітки в науці? В науці, я не прошу суми. Науковці ніде не заробляють великі гроші. Тобто, в принципі, ну, в тебе є інші там якісь пірашки, да, мовно кажучи, тобто інші смаколики. Так, ось це відкритий світ, це спілкування з розумними людьми. Це дуже приємно. Це постійні відвідування конференцій, це подорожі. Да? Ти маєш можливість об'їхати весь світ, там шукаючи свої там внутрішні хвилі, вивчаючи. Вони ж вивчаються крізь по світу. Да? Тобто відвідати велику кількість лабораторій цікавих. Але зарплата так.
В Україні зарплата надзвичайно мала. Тобто це дійсно, в нас, на жаль, це як хобі. Да? А тобто, чи є меценати, які готові щедро спонсорувати чи ту гранти. Чи іншу наукову діяльність, чи гранти? Закордонні фонди, я знаю, дуже часто допомагають. Звісно, є. І Україна є учасником ось минулого горизонту. Зараз в нас є певні проблеми з горизонтом, але так, звісно, є гранти, є можливості. Поїздки зазвичай оплачують та сторона, яка приймає і платить, в принципі, великі гроші. Тобто, наприклад, запрошені лекції за кордоном, особисто в Азії, вони дуже гарно фінансуються, дуже. Тобто, і відвідання наших спеціалістів, які приїжджають прочитати лекції, на це можна там заробити і жити в Україні там рік, умовно кажучи, там, за ці гроші. Ось, звісно. Але так, науковці, ну, вони набирають гранти, але, в принципі, гранти не такі вже великі за кордоном так само. Тобто, якщо ми дивимось на пересічного науковця, то він скрізь, тобто, дійсно, якщо він піде, наприклад, в консалтинг або в бізнес якийсь, він заробить набагато більше грошей. Тобто, академічна наука так. А фінансувати, ось ви кажете про меценатів, фундаментальну науку не хоче ніхто, бо вона не має виходу. Ну, тобто, і що ми маємо на виході? Навіщо людині, меценату, фінансувати якісь фундаментальні дослідження? Бо фундаментальне дослідження – це ось така гіпотеза. А що якщо? І якщо ви порядна людина, якщо ви розумієте, що ви пішли невірним шляхом, та і ви не отримаєте результати, ви просто скажете, що сюди я витратив там 2 роки на те, що досліджував, і сюди ходити не можна. Моя гіпотеза, вона не ствердилась. Та? І що? В куди вклали гроші? Ну, але так, це надзвичайно важливо. Те, що він зробив, якщо ми цій людині довіряємо, якщо в неї є кваліфікація, то під час цієї роботи, якщо це була не профанація, він зробив набагато дуже важливих в науці шляхів. Він сказав, сюди не ходити. Так, він там розробив один варіант, який не є дієвим. Абсолютно. І сюди ось, але наука, вона вимагає результатів. За що фінансувати? Фінансувати можна тільки там результати. І дозволити собі фінансувати фундаментальну науку, ну, можуть дозволяти собі дуже вже багаті країни або, ну, я не знаю, хто великі може собі корпорації, да, можливо. Да, вкладати в дуже велике майбутнє або в якийсь розвиток. Пані Катерина, наостанок, дуже швиденько, дайте кілька порад дівчатам та, можливо, молодим жінкам, які мріють, от так як ви, увійти в науку, в наукову історію та стати вченою. Мріяти – це головне, це мріяти і просто йти до своєї мрії, не зважати на якісь, бо буде складно. Тобто, ну, не можна сказати, щоб воно було легко. Абсолютно нелегко. Тобто, цей шлях, він нелегкий. Але це інвестиція в майбутнє. Дуже багато професій наступними там, десятиліттями вони зникнуть, їх не буде. Да, науковці будуть завжди. Тобто, ви завжди будете в тренді, ви завжди будете цікаві, ви будете серед надзвичайно яскравих людей, вони будуть вас рухати, вони будуть давати вам натхнення. Мені здається, що це того варте. Дуже дякуємо вам. Надихайте. Це того варте. Пам'ятайте, це того варте. Надзвичайно натхненна, я б сказав, студія. І дуже вам дякуємо за ту роботу, яку робите. І бажаємо вам успіхів. І дуже вам дякуємо, що завітали. І вітаємо ще раз зі святом. Катерина дякую. Терлецька була з нами в студії, вчена математикиня і популяризаторка науки.